Crazy. Сьогодні вам покажу, як налаштувати звук в програмі Bandicam. Заходите в налаштування, відео, потім нажимаєте налаштування та нажимаєте основний пристрій, вибираєте, на який мікрофон хочете, і внизу додатковий пристрій вибираєте те ж саме. Та нажимаєте ОК. На цьому кінець. З вами був Crazy. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Everything.